Лист із затонулого понад століття тому «Титаніка» виставили на аукціон. Написаний він був за день до того, як корабель зіткнувся з айсбергом і пішов на дно. Автор – американський бізнесмен Олександр Оскар Гольверсон, писав матері. Він розповідає про розкіш лайнера, каже, судно схоже на готель. На «Титаніку» Гольверсон був із дружиною, чоловік загинув, а от жінка була серед тих, хто зміг урятуватися. Крім листа, підуть з молотка також валізи і ключі одного з пасажирів. Торги заплановані на завтра. Це єдиний лист, написаний на «Титаніку», який зберігся. Він упав у воду, тому на ньому є ці пошкодження.